Вони жартома називають себе соцбезом бронетехніки та навіть мають власні камуфляжі. Пенсіонери-ентузіасти із городка вже другий рік поспіль дають важкій техніці друге життя. Наші хлопці молоді пішли воювати. А так як ми тут зібрали такий колектив, що одні пенсіонери-інваліди нас туди не призвуть, ми подумали, що тільки такою свою працю ми можемо ще допомогти нашим хлопцям в АТО. Та й вирішили займатися ремонтом бронетехніки, якої, на жаль, в наших частинах досить багато ще, якою ще треба ремонтувати, яку не спіли порізати предыдущая влада. Чоловіки облаштували ремонтну майстерню у гаражах непрацюючого місцевого заводу. Тут схожу на металобрух техніку і доводять до ладу, а кожній відремонтованій машині дають позивний та передають на передову. Ми самі придумували, і нам люди приходили, люди навіть з цього Бахмута, ми назвали теж був Бахмут, Крим, Україна, це такі назви. Надія Савченко, їй було приємно, як її передали, фотографії передали, вона рада була, що її ім'я було названо. Загалом у городку вже відремонтували 17 одиниць важкої техніки. Ремонт одного БТРа обходиться у кругленьку суму. Запчастини для нього знайти непросто, кажуть механіки, а кошти на їх придбання ще важче. Тож виручають небайдужі містяни та спонсори. До ремонту залучили навіть вихованців місцевої художньої школи. Коли знали, що у нас по сусідству ремонтують БТРи, діти з задоволенням самі визвались їх розмалювати, передати якусь часточку свого тепла на фронт. І ми розмалювали, я вже не пам'ятаю, БТРів, напевно, 5. І збирали кошти в центрі, просто вони малювали ще не такі, як він на фронт поїде, а так, щоб привабити людей і збирати кошти. А нещодавно народні умільці дізналися, що два їхніх підопічних захищають кордони у складі батальйону «Айдар». Ми зібрали продукти, ми завезли, скільки змогли, і подивилися на свою техніку. Я от общався з командиром батальйону цього, він задоволений нашими БТРами, бо наші, тим більше наші ці два БТРи, вони в взводі розвідки. Я общався з командиром розвідки. Да, показали наші БТРи з гарної сторони себе, витримали всю нагрузку в АТО. Зараз у них пройде ротація, і вони знову підуть на АТО, і наші БТРи підуть разом з ними надалі виконувати свій обов'язок на фронті. Значить, не дурно ми тут цілий рік, вже майже другий рік пішов, як ми працюємо. Працюють, але ані нагород, ані премії за свою роботу не чекають. Очікують лише миру. Тетяна Присикар, Віктор Кривий з Городоцького району для інформаційного випуску.